від цієї душі ми хочемо допомогти нашим хлопцям з ЗСУ, щоб скоріше ми були до перемоги йшли. І своєю роботою, своєю працею ми також всі разом хочемо перемоги. Одна з працівниць Хмельницької школи в'яже вузлик за вузликом, готуючи основу під маскувальну сітку. Навтому не звертає уваги, каже, зараз не до цього. Не буде б зараз за втому, бо ця втома нам потрібна зараз. Ми кожен працюємо, кожен долучаємося, кожен вносимо свою працю для того, щоб було якнайшвидше, як скоріше, щоб цим хлопцям навіть і там на війні, як їм не важко, але ми їх повинні підтримувати. Вони за нас борються і ми своєю працею також хочемо долучитися. В'яжуть вузли, ріжуть тканину і закріплюють її. І так від 25 лютого, коли колективом, розповів один із освітян, власноруч виготовили спеціальні станки. Відтоді сплели близько 700 маскувальних сіток. Нитки для них дали підприємці, які займаються виробленням килимів. До цього, каже працівник школи, за основу брали рибацькі сітки. Тканину збирали власними силами і за допомогою волонтерів. Вишукували у швейних цехах, вишукували через знайомих, через працівників, які мали певні зв'язки із також швейними цехами і власниками. Привозили волонтери і зараз привозять волонтери. Забирають сітки, а привозять матеріали. 15 маскувальних сіток за день. Такий рекорд називає одна з працівниць школи. Довжина найбільшої з них дорівнює 10 метрів. У закладі кажуть, усі сітки роблять з добрими думками і щирими побажаннями перемоги. З гарним настроєм робимо. Не то, що ми там йдемо як на якусь примусову. Ми собі робимо, знаєш, нам треба це зробити і все. Що воно потрібне всім. Да, і чекаємо перемогу. Треба допомогти нашим воїнам, щоб вони перемогу нам принесли, і щоб ми спокійно під чистим небом могли жити далі. Вложуємо душу і тепло, щоб було тепло нашим воїнам, і щоб вони нас оберігали і їх захищали. Помогти хлопцям, підтримати їх, щоб скоро перемога була. Ну, такі настрої в нас. Плетуть маскувальні сітки здебільшого працівники школи та долучаються всі охочі, у тому числі й діти. Приходять багато і дітей, разом об'єднує класний керівник, і вони от на тому тижні приходили і долучалися, і дітям це цікаво, тому що, по-перше, вони спілкуються, по-друге, та енергетика кожної дитини закладається в ту зав'язочку, в ту стрічечку, і це своєрідний також енергетичний захист, виходить, для наших військових. Плестимуть маскувальні сітки, каже працівник школи, до того часу, поки в них буде потреба. Наразі, додає, попит на них високий. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.